На Тернопільщині утворилося 26 об'єднаних територіальних громад, які братимуть участь у виборах. Їх діяльність буде обумовлювати закон про добровільне об'єднання територіальних громад. Про це йшлося під час зустрічі керівника краю Степана Барни із народними депутатами України Сергієм Власенком і Олександром Дехтярчуком. Особливість Тернопільщини у тому, що тут створено найбільше в країні територіальних громад. Наразі не затверджений перспективний план їх розвитку, каже голова Комітету Верховної Ради з питань державного будівництва, регіональної політики та місцевого самоврядування Сергій Власенко. Тернопільська область була одною із двох областей, де не був затверджений перспективний план. Саме тому Верховна Рада була змушена прийняти закон 3008, який після дуже складних перемовин був проголосований в компромісній редакції, яка, в принципі, задовольняла всіх і яка не надала можливості державі тотально контролювати процес добровільного об'єднання, а залишило це право безпосередньо за місцевими громадами, що комітет вважає правильним. Перед новоутвореними громадами є чимало невирішених питань. Одне з них – затвердження бюджету, зазначає голова облдержадміністрації Степан Барна. Перспектива діяльності органів місцевого самоврядування частково є прив'язана до того, що в наступному році фонд регіонального розвитку в Україні буде складати 5,5 мільярдів гривень, наголошую, 5,5 мільярдів гривень, при тому всьому, що в цьому році це було 1,5 мільярда гривень. Ми об'єктивно говоримо про те, що громади, котрі будуть працювати в наступному році, будуть мати перспективу. Об'єднані територіальні громади повинні вирішувати більшість адміністративних питань, каже народний депутат України Олександр Дехтярчук. Децентралізація в країні вже відбувається. Вже з 1 січня цього року, попри ту критику, яку ми чули при прийнятті бюджету серед ночі, всі депутати, які голосували за бюджет, великі міста, міста обласного значення, в першу чергу, отримали великі переваги. Це і прибутковий податок громадян, це і акцизний збір, попри недоліки його адміністрування, попри інші проблеми. Ми сьогодні чуємо, як на виборах багато мерів міст говорять про велетенські досягнення в умовах війни, про перевиконання. Я однозначно можу доводити це цифрами, що практично всі міста обласного значення ці перевиконання отримали внаслідок рішень, які були прийняті в ту бюджетну ніч, бюджетним кодексом, який ми затвердили. За умови правильного управління громади зможуть ефективно розвиватися. Сприятиме цьому фінансова підтримка. 60% податку на доходи фізичних осіб залишатиметься на місцях.